Кількість захворілих на COVID-19 в Одеській області продовжує зростати. В лідерах Одеса, а також Подільські та Болградські райони, де через нестабільну епідситуацію поки відклали послаблення карантину. За офіційними даними, станом на ранок 5 червня в регіоні виявлено 970 хворих. Зазначимо, останніми днями число нових випадків інфікування дедалі збільшується – 10 у вівторок, 17 у середу, ще 20 у четвер. За останню добу зареєстровано 37 лабораторно підтверджених випадків. Найбільша кількість міста Одеси – 16, в Подільському районі – 10 та Болградському районі – 8 випадків. Порівняно з захворюваності Одеська область продовжує залишатися на 12-му рейтинговому місці в Україні. Стосовно медичних працівників, із загальної кількості захворівших вони складають 20%, 196 хворих. Основна питома вага припадає на місто Подільськ, де захворіло 95 медпрацівників, тобто майже 50% від загальності їх кількості. У зв'язку з нестабільною ситуацією в медустановах регіону довелося знову скасувати планову госпіталізацію для надання виключно ургентної допомоги. При цьому в лікарнях зберігається суворий карантин, туди заборонений вхід без супроводу медиків. Крім того, тимчасово не працюють дитячі кімнати і буфети, а також заборонено приготування їжі на відкритих кухнях. А всі пацієнти та працівники медустанов зобов'язані носити засоби індивідуального захисту. Планова госпіталізація відмінена. Тільки ургентно дозволяємо. Всі медики працюють в засобах індивідуального засобу. Всі інші залишаються масочний режим, ніхто його не відмінює. Забороняється вхід до закладу без супроводу працівника закладу, функціонування дитячих кімнат, приготування їжі на відкритих кухнях, функціонування буфетів самообслуговування, в тому числі для самостійного наливання напоїв клієнтам, самообслуговування заклада швидкого харчування. Посуд має видавати персонал за проханням відвідувачів. Більше 4 осіб за столиком без урахування дітей не дозволяється.